здравствуйте. Да, это салон красоты Марии Бондаренко. А, конечно, мы можем сделать вам педикюр. Нам как раз доставили новый крем для ваших ножек. Слушаю. Нет, это не коровник. А це хороший крем? Завдяки крему люди повірили у вічну молодість. Я, до речі, сама їм користуюсь. Клас! Тоді я беру два крема і отут шампунь. А что случилось? А что случилось? А я записана на 11 на прическу. А зараз 11:30. И подивіться, я на мені прическа. Нема на мені прически. Пожалуйста, присядьте. Я сейчас все решу. Что треба? Что происходит? Что за девушка у тебя сидит? Так це Ленка. Она сьогодні йде на весілля. Дружку в сусідній салон. Тут гріх відмовити. Может быть, ты сначала сделаешь свою работу, а потом будешь заниматься личными делами? Машка, расслабься. Пострижу ей, никуда не денется. До спаса еще целый день, а Василия сегодня. Мы готовы записать вас на завтра, на любое для вас подходящее время. Все процедуры будут бесплатны. А еще вы возьмите с собой наш новый каталог. До свидания. Нет, это не коровник. Да, мы переделываем ногти, если они отпали сами. Но если вы их стерли, когда натирали картошку на драники, это ваши проблемы. Скільки з мене? Нет, это не коровник. Это капец. Шо? Трындить по телефону с утра до вечера? Здрасте, до свидания, спасибо, что вы нам позвонили. Это по-твоему капец, Машенька? Дивися, не перетрудися. Ой, Машунь. Попробувала б ти 20 соток городу рачки прополоть, я б на тебе подивилась. Угу. Цілувала б ти свою роботу, як святу ікону. Це не робота, Машенька, а мечта лентяя. В раю так віддихають, як ти працюєш. А якщо я прийду в город? Я вас умоляю, успокойтесь. Точно. Так, Назар, встал і вийшов отсюда. Все йде за планом. Зі свого боку ти все зробив, далі справа за нами. Розслабся, відпочивай. Ну, во-первых, привіт, а во-вторых, це все? А що ще? Треба зачекати. Все буває. Для этого я одевался. О, Машунь, привет. Может, мы прогуляемся? Да, отличная идея, Максим. Ух ты, ты убирал, молодец. Машунь, что-то случилось? Ничего не случилось. Точно? Все хорошо. Ты заболела? Нет. Кто-то заболел? Нет. Кто-то умер? Нет. Ты пропускаешь киевский показ мод. А, ты ноготь сломала. Макс, я ничего не сломала. Просто девочки в салоне, они меня совсем не слушают. Делают, что хотят. Маша, ну ты чего, такого нельзя допускать? Ну, нужна дисциплина. Или ты хочешь, чтобы тебе персонал сел на голову? Они сели и ножки взвесили. Маша, если ты хочешь, чтобы тебя уважали, нужно вести себя с ними строго, официально. Или уволь кого-нибудь. Кто бы говорил? Ну, если уволить невозможно, тогда, ну, назначь кого-то на должность руководителя. И они поймут, насколько сложно руководить компанией. Ты жестокий.
беспринципный, хитрый и злой гений. Ну, Маша, ну все. Ну, успокойся. Ты лучше пойдем со мной на кухню, и ты увидишь, как твой гений приготовил тебе гениальный ужин. А все-таки есть плюсы в том, что ты безработный. Ты мой хозяюшка. Е! От, блин, и ніхто не оцінить. О, зайчику, зараз, зараз я тобі покажу, що я вмію язиком. Ого, що, прям так одразу? Може, хоча б привітаємось? Катя, а ти що, ти чого, ти куди йдеш? Боже, який ти забавний, клас! Сам запросив на побачення, а тебе розіграєш, клас! Я? Тебе? Коли? Буду, нічого не злізь, не переживай. Рука професіонал, все хорошо. Все делаю ответственно, хорошо, качественно. В следующий раз прийдете, ми вам... Ну, сам же написав на літачку. Приходь під дику грушу. То що, я справді найфайніша дівчина в області? Я просто дальше нікуди не їздив. Назаре, мені такого ще ніхто ніколи не казав. Ой, Назаре, матінко рідна! Сволоч не стрижена, скотиняка дика. А ну, пойдем, Машня! Хто? Хорошо ти чи? Значить, слухай сюди, Васечка! Ще раз я побачу цей агрегат на своєму подвір'ї, то ти в мене своїм лицом всю луску цього карася перерахуєш. Ти мене поняв? Це потва! Вона ще й огризається, скотина! І вона, значить, ця кульома засунула голову у відро, а витягнути не може. А Светка ззаді підходить, починає її тягнути. Та з переляку їй ногою, як шандарахне, вибила два передніх зуба. Привіт, Машенька. Боже, що там почалося? Доброго утра, Любов Ніколаївна. Чу. А що це ти мого батька вспомнила? Красива, ділова, нарядна. Ти серіал «Остання помста Хуаніти 2» передивилася, чи що? З цього моменту в нашому салоні діють тільки ділові відносини. А я для вас Марія Олександровна. И запомните, главное – это приказ руководителя, а не просьба сестры брата мужа. Это понятно, Катя? Сегодня можете не убирать свои рабочие места, Катя вечером уберет весь салон. Теперь вы слушаете только меня, никаких самостоятельных решений. Это понятно? Приступаем. Марія Олександрівна, а як мені підлогу підмітати? За часовою стрілкою чи проти? Марія Олександрівна, а обчхнути це вважається? Не спросила, чи можна. Максим! Максим! А що, відпочиваєш мені в твоє життя? Слухай, у мене є невеличка проблемка. О, неожиданна зустріч з дверью. Ні, це Таранька. Довго розказувати. Є проблемка. Коротше, Любаня не зовсім розуміє моє хобі. Коротше, може взяти на сохранення мій самогонний апарат.
Хобби? Ты бы это еще искусством назвал. Алка да Винчи. Искусство? Это еще очень мягенько сказано. Да ты хоть знаешь, сколько души в моей самогоночке? На джерельній воді подвійна перегонка, фільтрація активованим вугіллям, дріжджі беру найсвіжіші, а настоянки настою на всьому молодому. Бруньки, паростки, горобина. Настойки. Вася, ти геній. Не, ну мені жаль, що ти тільки зараз це поняв. Так, на чому ти мене перебив? А, горобина. Так. Козяче молоко. Так. Это же супербизнес. Это отличная бизнес-идея. Если я хочу купить после твоих слов, то люди... Максимка, ты меня хоть чуешь? Люба проти аппарата. Я прошу тебя зберегти аппарат, а не влаштовувати мне поминки. Так. Технология производства простая. Сырья у нас всегда достаточно. У меня есть выходы на рестораны, плюс фестивали уличной еды. Вася, мы раскрутимся очень-очень быстро. Максимка, я не понял... Апарат можна переносити чи ні? Руська! Руська, почекай! Руся, ну треба поговорити! Що? Я на роботу запізнююсь? Ти що, думаєш, я зря маршрутку обігнала, чи що? Тут таке сталося вчора. Якась случайна свіданка з Катєю. Що? Впаяла по ділу. Але я не винуватий. Я тобі вчора кинув самолітик, а вона подумала, що це я їй. Я ніякого самолітика не бачила. А от як вона тобі в очі зазирала, а ти й посміхався, це я добре бачила. Ну що, як свіданка? Сподобалось Каті зажиматися? Ні, тобто не знаю. Коротше, вона на мене накинулась, а я не встояв і зразу... Дякую за гарні новини. Я тобі раджу за мною не йти, бо тільки ляпасом не відділаєшся. А травмпункт зараз на ремонті. Пока! Ні, ти з бізнесом, звісно, хорошо придумав, тільки я тобі одну віч скажу, я з тобою гнати не буду. В смислі? Ну, в смислі. Якщо я буду з тобою гнати, я більше нічого зробити не зможу, просто умру. Вона мене вб'є, як муху на коняці. Чуєш? Підходить отак і каже, ще раз дотронеться до самогонного апарата, я тебе вб'ю. Так і каже, вб'ю, і це не буде гріхом, Бог пойме. Отак і сказала, вб'ю, і Бог пойме, представляєш? Оцей взгляд кобри, що зараз як лопане полотенце, і тільки ехо посилу. Я як спомню, в мене нога до сих пор дрожить. Прибуль 50 на 50. Хоча... Скільки там той житті? Тільки, Любки, нічого не кажи, якщо що, я був біблятець. Маруся, нічого не хочеш мені сказати? Да, Маруся Григорівна, треба ж привітатися з Марією Олександрівною. Да так, щоб я, Любов Миколаївна і Катерина Володимирівна почули. А поки я це все діло договорила, то можеш уже і сказати «добрий вечір». Люба, подойди ко мне, пожалуйста. А что такое? Я не привіталася з вами, Марія Олександрівна? Та ради Бога, мені не важко, я можу сказати це ще раз. Здрасте, Марія Олександрівна. Так більше продовжатися не може. Я должна тебе повисити. Поздравляю, ти тепер управляюча салоном. Машенька, подожди. З якого переляку? Чого я? Ну а хто, якщо не ти? Тепер у тебе зарплата більша, ну і відповідальності теж більше. Не, ну если тебе надо, я, конечно, тебя не подведу, наверное. Очень хорошо. Ты должна выполнять всю мою работу. Делать заказы, отвечать на звонки, давать девочкам задания, контролировать работу девочек, встречать клиентов, рассчитывать клиентов, провожать клиентов. Запомнила? Почти. А сейчас на практике. Твоя сотрудница опоздала на работу. Сделай ей, пожалуйста, замечание. Машенька, может, не надо, ну? Надо, Люба. Надо. Иначе остальные будут думать, что им все сойдет с рук. Давай.
Марусь, я извиняюсь, что я тебя отрываю от работы, конечно. И ты не подумай, я это делаю не потому, что я так хочу, а потому, что так надо. В общем, извини. Це що за фокуси опаздувати на роботу? І ще раз таке повториться, я тобі ноги зламаю. Диви, ти не в санаторії, дорога моя. Ти сюди прийшла роботати, а не сраку свою просиджувати. Ти мене поняла? І ще одне опоздання, я тобі твою чолку на ноздрі намотаю. Вибач, пожалуйста. Ну, так кричать було не обов'язково. Та я взагалі-то не планувала, просто рознервничалась. Я сейчас выйду на минутку. Ты за главную. Маруся в качестве наказания может помыть полы. Хватит сидеть на сраці рівно! Це що таке? Ты на курорті! Чула, що сказали? Взяла віник і поподмітала! Господи, то що ж ти так орёш? Ага, поняла. Марусечка, надо поприбирати трошечки, да? Подожди. Тільки от одна коза у мене Назару увела. Назара? Назара. Ой, Катька, ну держись. Я ж думала, ми з тобою подружки. Ну біги, куди видиш. Я ж тебе щас устрою. Я тебе щас. Ти куриця така. Ти не волнуйся. Танюша, ти чуєш, що це все поправимо. Ти, пожалуйста, я не хотіла. Капець. Слухай, може отак у якось. Ти не виновата? Ти ножниці з тримером перепутала, ще накидку не надела. Це все із-за тебе, я рознервничалась. Ти ж налетіла, як коршун на курчат. Та ви що? Мені ж завтра на хрестини. А ви успокойтесь, успокойтесь. Я зараз все ісправлю. Я вам зроблю супермодну, суперстильну прическу. Такую, совершенно безплатну. Все село завидувати буде. Да. Ой, Танюша, я вже завидую. Поняла. От як-то так. Машенька, ну це взагалі, як ти це робиш? Руками, девочки. Руками. Ага. Оп. Пожалуйста. Господи, як гарно, Люба. Та я тут при чому? Це все Маша. Дякую. Дякую. Та ну перестань уже. Дякую. Приходите к нам. Да. Еще. Доспішаю. До побачення. Да, да. Дякую. Извините еще раз. До свидания. Да, да. Пока, Танюша. Любаня за мной. Поняла. Этот беспредел нужно остановить. Марусю нужно уволить. Марусю? А за что? Ну, это же за нее все произошло. Машенька, Машенька Александровна, конечно, в какой-то степени да, из-за нее, но вообще-то это вся профура, Катька. Из-за Маруси, ее личных проблем страдает имидж салона. Уволь ее. А я не буду тебе мешать. Не работа, а мечта. Это же не 20 соток прополоть. М? Блин, у нас уже тара закончилась, а мы даже название не придумали. О, зараз, пожди, пожди. Це мій суперрецепт. Чиста медицина. А у тебя спиртометр есть? Конечно. 90 градусів. Максимка, ти пойми, щоб назвати продукцію, треба попробувати продукт. Ні-ні-ні-ні-ні, я знаю, чим це закінчується. Та ніхто не буде напиватись до соплі. Просто попробують 5 грам, щоб фантазія одразу спрацювала. І назва на сама народиться, де? Я б назвав класнівка. Не подобається? Давай, спробуй, сам назвеш. Давай. 5 грам, не більше. 5 грам і все. Конечно. Безконечний день тюленя. Перетрудилась, падлюка. Так, а це що за новості? Назарка, що случилось? Синочок, що случилось? Мама! Ай, близькі приїхали, хвилі, не виставили. Значить, як дівок попід заборами тіскати, так ти мужик. А як відповідати за свої поступки, так ти плачеш, як дівочка? Я не вчуваю, я прийшов, а мама... А на свидання з Катькою тебе хто відправив? Льонька Корбут? Льонька, я звідомо, я не знаю.
Чу, так а чо ж ти Марусі не сказав, що от Катя там случайно оказалась, що це недорозуміння? Я не виноват. Подожди, я щас не поняла, ви цілувались чи ні? Що значить, ти не винуват? Та я б тобі за таке не тільки ляпаса дала, я б тобі ще голову одірвала. Не мамкай! Господи, 33 несчастья. Ну и духоперка. Макс! Что мы празднуем? Ну что, мы с Васей этот бизнес придумали. Будем на стойке продавать. Название, думаю. Что-то холодно. Да, вот тебе и побочка сельской жизни. Ты начал гнать самогон. Да. Который час? Вася. Люба, ей-богу, 10 грамм, ей-богу, не більше. Я би тобі, звісно, ноги поламала, но у мене сил немає, я всі на роботі оставила, поэтому перенесем это мероприятие, Васечка, на завтра, хорошо? Не обижайся, пожалуйста. Які роботі, де ти тут роботу знайшла? Ти що, на трубопрокатний завод устроїлась? Ще хуже. Ты представляешь, меня Машенька начальницу назначила. И я теперь должна все выполнять. Босоножки сними под люк. О, ты цел. Вася, блін! Ой, я извиняюсь. Чи, може, ти знала, що я прийду? Так, а ну йди отсюда. Секундочку, я тут тобі от шоколадку приніс. Мне за що? Це за Любу, за її повищення. Спасибо, вона буде дуже хорошим начальником. Вона ще так ніколи не стомлювалася. Навіть після буряків будильник не просипала, да? Ти що сказала? Да. А чи ти прикриваєшся? Я ж спиною стою. Маша! Вася! Придурок. Алло. Да, это я. У нас самый лучший самогон. 500 литров. Конечно, реально. Да це нереально! Мені на весілля пів села 200 літрів гнало тиждень. У мене в сараї свиням не було де ходити, стільки пляшок понаставляли. Кум так гнав, що старий сарай спалив. Добре, що хоч самогонний апарат виніс. Потім і жінку ще свою виніс. Ну, то таке. Ну, тут 500 літрів за 3 дні. Як ти міг погодитись? Главное правило любого бізнесу – ніколи не говори «нет». Це крутой старт для нас. Ми заработані гроші потратимо на розвиття і построїмо цілу імперію. Ну, ты хоть понимаешь, сколько мы можем заработать? А сколько мне предложили, мы не сделаем это! Мы сделаем это! Так, у меня на городе закопано 100 литров на черный день. Остальное где возьмешь? Будем гнать, как никогда не гнали. Вы не маете права! Володя! Я маю право. Я и есть право. А что здесь происходит? Машунька, салон закрыли. Я хочу, щоб ти завжди була зі мною. Як смачно! Ану, подерж. Вася! Тягни. Ну, хлопці! Добрий день! Закрито! Звиняйте.